змагаються з двохфінальна пара. Семлес Володимир, Черкаська область, Чижевлад, Дніпро. Після них готуються 60-65 кілограм. Перша і фінальна пара. Мельничук Богдан Полтава, Цинбал Руслан Черкаси. Після них Булеєв Максим Чернігів, Федоровський Олександр Полтава. Після цієї сутички готується вагова категорія під фінали 60-65 кілограм. Мельничук Богдан, Цинбал Руслан, за ними Булеєв Максим, Федоровський Олександр. Вийшов в фінал. Хочеш, змагатиметься за третє місце.